Гіпермаркет «Там-там» сімейні традиції готує із відомими волинянами і урізноманітнює ваші сімейні посиденьки новими стравами. Що з того вийшло? Дивися у новому випуску. Риса, Артем, привіт. Сьогодні у нас в гостях відомий український футболіст, волонтер Артем Андрійович Федецький. Артем, що готуємо? Сьогодні будемо готувати м'ясний рулет, фарширований сиром та вяленими томатами. Вперед за покупками. Поїхали. Такий досить непростий вибір ви нам сьогодні підготували. Думаю, що продукти ми зможемо знайти у гіпермаркеті «Там-там». Отож, що складається ваша страва? Це, звичайно, внутрішня вирізка свинина, філейка, приправи, песто соус, сир, бекон. Ну і далі вже що потрібно. Так, ну і трішки творчість. Трішки любові, трішки сімейного задишку, який сьогодні будемо передавати. Десь в мене творча дружина, вона в тому плані на рахунок кухні, це все на ній. Не тільки там смачно приготувати, а навіть сама подача. Як воно має виглядати все. Ну, я би там, якби варив картоплю, наприклад, да? Дістав би з каструлі і так би положив, і можна було їсти. Ні, там має бути презентація, це має бути все гарно оформлено. І ну, тут в мене просто немає слів навіть як описати, а тим паче, що смак, ну це щось. Тому, шановні глядачі, уважно спостерігайте за тим, що буде відбуватися далі, тому що сьогодні будемо відкривати секрети сім'ї Федецьких. Артем, розкажіть, будь ласка, чи вже ви десь медійно демонстрували своє вміння куховарити, чи це буде ваш перший досвід? Ой, це перший досвід. Так, з камерами. А так, щоб готувати, ну, звичайно, я зараз більше переживаю, чим перед матчами відповідальними. Тому що, ти розумієш, це має бути все тут. Хоча в матчах так само, в футболі права на помилку немає, ну, це вже щось інше. Тут не треба не пересолити, не переперчити. Все має бути чітко, всі інгредієнти мають бути строго по пропорціях. Ну, перший мій досвід, як то кажуть, дай Бог, щоб перший блін не був комом. Наближаємось ми до м'ясної вітрини. Так, і основний інгредієнт нашого приготування. Добрий день. Так, дайте нам, будь ласка, внутрішнє філе свинини, вирізку. Нам дві, так? Так, я думаю, дві було достатньо. Таку дам гарнішу, так, два шматочки, щоб... Угу. І всі, будь ласка, бекон є у вас, так? Ще хочеться підняти тему вашого футбольного життя, вашої футбольної кар'єри. Чи бажаєте ви для сина футбольної кар'єри і такого футбольного стрімкого майбутнього? Звичайно. Більше, що футбольні гени, вони передають. Звичайно, моя мрія є, щоб... Я вже... Мрія і так збувається, те, що син любить цю справу і продовжує її. Тому, звичайно, як батько, хочу, щоб мій син був щасливий, і він рухався в тому напрямку, який він вибрав. Хоча футбол – це тільки збоку гарна картинка. Коли в тебе все вдалося, коли ти вже там... Як більшість каже, о, в них такі машини круті, там, в них там ще щось. Але хочу просто сказати людям, що це не все так просто. Футбол тільки трапляється, так, неприємно, це важко переживати ці травми. І тут головне морально бути готовим, але тим не менш, все завжди у тебе. Так, там зараз треба сир. Так, ну треба... теж ледь не основний інгредієнт. Да. Беремо чеддер. Беремо чеддер, так. І? Я думаю, якщо дві, беремо два, напевно, так? Беремо два. Беремо два. І ще один, ну, з сиром, я думаю, сир всі люблять, так і напевно візьмемо ще швейцарський. Там тих два. Це твій авторський рецепт. Ну, ти знаєш, сир можна хто який любить, але мені здається, що ну, твердих сирів це, напевно, саме краще. А якщо зробити такий мікс, можна вибрати один сир. А, ну, я вважаю, я просто коштував. Ти собі практикував, так? І в тебе виходило дуже кльово. Ну, з сиром, я думаю, важко щось зіпсувати, да. Тут. Якщо комусь не сподобається, ну, в кожній різні смаки, так що, але думаю, що буде все нормально. Ну, відібрали ми зараз основні інгредієнти. Що нам іще потрібно для приготування твоєї страви? Треба ще соус песто.
цього спецтесту. Їдемо зараз якраз візьмемо так. Ми вже тут практично все взяли основне. Ну, приправи, я думаю, там сухий часник, солодка копчена паприка, перець. Я думаю, там вже будемо на місці імпровізувати. Ну, я думаю, такий набір спецій в кожній господині є на кухні. І ще, ну, якщо немає, будь ласка, в там-тамі знайдуть вони все. Так, дякую. В там-тамі знайдемо все, і зараз ми цим пошуком і займемося. Так, ми трошки поговорили, треба нам зараз ще взяти песто. Так, песто в нас... і вялені томати, наскільки я пам'ятаю. Так, да, тут так, песто, вялені томати. Так, ну я думаю, що воно все тут у нас згруповано в одному місці. Так, ну, обирай. Це ж воно, так? Угу. Томати. Томати, так. Все, я думаю, нам. Вистачить. Повинно, в принципі, на приготування. В принципі, вистачити, так. Так, це ж, ну, в принципі, ми готові. Приправи в нас є. Таке, що, як ти казав, має бути в господарстві кожної господарки. Ну, на кухні там-таму так точно. 100%, да. Ну і тепер будемо творити. Будемо творити. Творити з їжею, так. Ну що ж, свині рулетики фаршировані вяленими томатами та двома видами сиру сьогодні від Артема Федецького. Переїжджаємо у нашу імпровізовану кухню-студію, яка знаходиться просто в серці гіпермаркету. І побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, ми у нашій імпровізованій кухні-студії знаходимося в самому серці гіпермаркету там-там. Тепер нас стало трішки більше. Артем Федецький і Денис Богачук, наш незмінний кулінарний експерт, ну, трішки допоможе нам у приготуванні. Ну, звичайно ж, Артем, всі інгредієнти, які ми щойно з тобою зібрали в гіпермаркеті, уже перебазувалися на наш стіл. З чого починаємо? З основного блюда. Беремо філейку, розрізаємо філе, як книжечку, не до кінця, щоб ми могли її потім фарширувати всередині. Так, є. Тепер ми беремо харчову плівку. Нам треба буде потім відбити м'ясо, як, щоб, ну, для господині, як на відбивні. А харчова плівка, ну це мене вже дружина вчила, щоб у нас не була тут заляпана вся імпровізована кухня. Так. Так. Денис, тримай. Давай. Дениса ексклюзивна відбивалка. Моя. Так, ну що, поїхали? Ну, да. Я думаю, що хтось може подумати, що у нас не санкціоновані будівельні роботи. Ні, ми готуємо. З таким азартом, з азартом. Є, я думаю, що це не буде так проще, як, що скажеш? Досить. Може не бути, так? Да? Вирізка, ніжне, м'ясо. Так, знімаємо харчову плівку. Ну, покажіть на камеру, що у нас вийшло. У нас вийшла суцільна така відбивна із внутрішньої свиної вирізки, яку ми зараз будемо намагатися сформувати у так, рулетик. Класно. Далі беремо, Саш, в тебе чисті руки. Візьми, будь ласка, відкривай соус песто. Так, соус песто. Те, що треба? Шикарно. Прошу. Давайте на це покладу тобі трошки. Я так розумію, наше завдання зараз повністю вкрити цим соусом м'яско, яке ми щойно відбили. Так, да, так. Це якби серединку ми беремо зараз. Так, ну що, ми зараз, виходить, вже... Далі. Ми маємо відкласти десь, так? Так, нам треба, зараз треба відкласти нашу основну страву на тарілочку. Так, тут вже витираємо дощечку трошки. Зараз будемо нарізати томати і сир. Да. Давайте ще коротенько пройдемось по спеціям, що ми будемо використовувати. Ми будемо обов'язково використовувати паприку, копчену солодку. Є така. Чесник, приправу чесника, сіль, перець,
Ну і в кінці орегано, і в кінці для запаху, так, для гарного вигляду. Ну, не для гарного, це якраз така ключова теж деталь, це розмарин. Вже коли будемо ставити запікати в духовку, додамо розмарин. Бачимо одразу, так? Що Артем готувався до сьогоднішньої передачі. Обов'язково сухий чесник, не свіжий. Свіжий можна до картошки додати, до гарніра, а до... Це ти на панірку? Да, можна трошки так, да. Трошки можна низ на дощечки, потім це все, щоб воно гарно впитає. І ще можна всередині, це теж обов'язково. Трішки Артем солі посипати. Так. Солі від Артема. Солі, буквально всі приправи, паприка – це обов'язково. Солодка копчена паприка – це дуже класно. Буквально за кілька хвилин ми вже відправимо це все запікатись. Ну, а поки, друзі, слідкуйте за приготуванням. Так, далі. Ну, далі тепер ми робимо основне нашу начинку. Спочатку сир, да. Беремо сир, викладаємо його поздовж. Отак, угу. Да. Начинка як ніби для суш. Повздовж, тому що ми будемо формувати рулети такий повздовжній ніби, так? Да. Будемо закручувати потім. Ми вибрали рулетом два сира, мікс. Це швейцарський і... Чеддер. Чеддер, так. Ну, надзвичайно, два ароматних сири. Я думаю, м'ясо вони точно придадуть. Потім під температурою в духовці воно собі класно все розплавиться і буде доволі смачно. Плюс ще доволі класний смак дає і бекон. Бекон це вже буде зверху. Кажу, що, чому кажу, що суші, бо воно як нагадує, в принципі, сам процес. Начинка потім звертаємо і наверх ложимо бекон. Бери томати, клади так само всерединку. Рекомендую прижати, отак, от це прижати. А це ж лайфхаки від нашого шефа. Так буде зручніше потім загортати. Так, ну, вроді сиру достатньо, але більшого не буває ніколи, так що він так гарно. Мало. Сир – це як масло, яким не зіпсуєш будь-яку кашу. Блін, аж самому подобається. Ух. Перчик додавали? О, перчик, бачиш? Супер. Я ж не дарма його сьогодні супер молов. Хочу бути корисним. Що, Слав, зараз в тебе місце буде серйозно. Будеш мені допомагати скручувати його. Я начинки не пошкодував. Начинки не пошкодував. Як для себе. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре-добре, Артем. Вже можна? Ні, нормально все. Все. Так, але треба... В'язати. Напевно, бери нам нитку. Сашко, ти вмієш в'язати, правильно? Так. Морський вузол, подвійний, потрібний. Я не про це. Носки, там. Ні, треба... носки в'язати. Ні, Саш, дивись, нам треба спочатку зараз взяти бекон. Давай, Саш, бери, я підніму трошки. Ні, знизу починай. Да, зав'язуй. Тільки не сильно, щоб воно не... Давай, можливо, ми ось так зробимо і ось так будемо його далі протягувати. Давай. Тільки не давай. Я протримую, нічого страшного, що десь трошки щось загубиться. Так, далі, Саш, бери тепер противень і змазуй її олійкою. Оливкова олія. Так, і ще можна зверху додати так само. Хто любить більше гостріше, може додати ще трошечки паприки. Готово, так? Да? Так, ну тепер ми беремо наш фарширований рулет. Ну, я вам скажу, що в геть сирому вигляді він виглядав набагато менший. Ага. А зараз він даже... такий, що ледь вміщається у наш противень. Я пропустив. Олію вже змазали. Ми противень змазали олійкою, так. Да, потім потрібно буде вже після приготування просто нитку відрізати, щоб вона нас вона просто стримує так, щоб наш м'ясний рулет, щоб не розвалився. Так, супер. Ще можна трошки навіть перчику. Так, там імпровізація. Так, ну Денис все-таки вирішив так по-своєму трішки зробити. Рулет від шефа. Тоді ми два скуштуємо. Так, звичайно, порівняємо. Буде у нас сліпа дегустація. Обов'язково для запаху додати розмарин. Дуже красиво. І дуже смачно. Отак, вроді непогано вийшло. Тепер картопельку, так, гарніруємо картопельку трошки. Картопельку можна... Звичайно, так само. І обов'язково перед тим, як ставити в духовку, має бути вже духовка розігріта до 180 градусів. І скільки часу воно має там запікатися? Приблизно 50-60 хвилин. Ну, 50 хвилин точно, там вже дивитися, як воно все поводить. Я думаю, це година, це максимум, більше не потрібно, воно вже буде готове. У нас вийде
щось на кшталт картоплі по-селянськи. Можна, можна картоплю додати навіть разом з нашим рулетом. Разом і додати. Так, можна так раз цю олійку, де б у нас були в'ялені томати, додати полити картоплю, вона буде засмажитися, буде дуже-дуже класно. Тобто на кухні нічого не пропадає? Нічого, абсолютно. Усе йде в хід. Там основа є. Солі, перчику. Сільє. Є, трохи. Так, давай перчик. Нам не треба. Я думаю, що паприка не пошкодить. Паприка. Не думаєш, треба? Однозначно. Чорний перець. Повчина. Солодка паприка. Трошки орегано. Викладати. Я тоді зараз... Шкода? Серветки, будь ласка. Ну і я, в свою чергу, на правах ведучого цієї чудової передачі додам трішки любові і трішки сімейних традицій від там-таму. І імпровізуйте. Ну все, можна показати на камеру, що в нас вийшло. Якщо камері... на камеру буде видно. Так. Що, фінішна пряма, духовка готова вже, 180 градусів, ставимо нашу страву, мережу посерединці, все, закриваємо і 50 хвилин, 180 градусів, а далі достаємо і дегустуємо, буде смачно. Виглядає апетитно. Ну що, друзі, повернулися ми саме із гарячого цеху. І для того, щоб презентувати вам чудовий рецепт від Артема Федецького. І ось що вийшло. Виглядає доволі апетитно, смачно. Саш, відмітив би твою перев'язку. Дивись, як все гарно, ідеально. А сам собі заздрю, знаєш, виглядає доволі класно, доволі апетитно. І я думаю, що воно смачно. Ну не думаю, я впевнений на 90%. Бо все рівно трошки є хвилювання, переживав, адже перший раз така в мене такий серйозний рецепт, серйозна така підготовка, саме приготування. Ну, тут треба зараз провести дегустацію. Я думаю, має бути все. Не можу заперечити, пропоную спробувати. Давай тоді це акуратно, зараз ми це. Головне, бережіть пальці. Файно, раз. Так, і зараз трошки можна ще, хто любить гостроту відчуття. Гостроту. Продемонструю всім, що у нас вийшло. І обов'язково, друзі, беріть собі на озброєння даний рецепт. Дуже просто і надзвичайно ароматно. Ну і впевнений, що смачно. Готуйся там-там і з відомими волинянами. Нехай смакує!